Київ. Метро Харківська. Майже третя година ночі. Обурені підприємці перекрили проспект Бажана. Все через нібито незаконний демонтаж МАФів у переході метрополітену. Здесь происходит незаконный демонтаж киосков внутри метро, внутри перехода. Там расположены милиционеры, тетушки в балаклавах. Они перекрыли переход и не пускают владельцев туда. Невідомі люди в балаклавах, ані слова про себе, стоять на варті, так би мовити, громадського правопорядку. А хто ці хлопці? Це бандити? Це громадські помічники. А покажіть, будь ласка, посвідчення. Обличчя покажіть. Покажіть обличчя, будь ласка. Чого ви ховаєтесь за спинами міліції? Власники мафів б'ють на сполох. Їхні магазинчики зносять підло і незаконно. У нас є всі дозвільні документи. У них немає ні рішення суду, у них немає тих документів, які дають підстави виконувати ці роботи. Як так можна відноситися до людей, які працюють законно, які мають всі документи? Нужно также отметить, что машины, которые идут в аэропорт, бастующие пропускают. Также проезжает свободно скорая помощь и пожарные машины. Другие машины задерживают. Із ночі аж до наступного дня протестувальники заблокували дорожній рух по проспекту Бажана з обох боків. Викотили сміттєві баки, мішки з піском, дерев'яні ящики та піддони. Це заради того, аби керівництво міста звернуло на них увагу і дозволило далі працювати. Ігор – один з власників мафів, які демонтують. Каже, тиск з боку місцевої влади постійно був, починаючи з 2006 року. Первый их шаг был, это отключили варварским способом электроэнергию. Потом начали нас упрекать в том, что мы не выполняем условия, что ваши договора, они не продлены, и мы их не придерживаемся, и в итоге мы должны освободить. У київському метрополітені стверджують, демонтаж торгових павільйонів – законний. По-перше, у підприємці сплив термін договорів. По-друге, і найголовніше, мафи біля станції метро суперечить правилам пожежної безпеки. Нам не можна жертвувати, нам не можна пренебрігати нормами пожежної безпеки. Це життя наших пасажирів. Ми в день перевозимо 1,5 мільйона пасажирів. Всі об'єкти, які не відповідають нормам пожежної безпеки, повинні бути демонтовані. А таких, за словами директора київського метрополітену, майже 63%. Всі вони будуть демонтовані протягом 10-30 днів. За очистку метрополітенів від мафів і мер Києва Віталій Кличко. Київ захаращений незаконними мафами, які заважають людям у місті ходити, їздити, які створюють у багатьох випадках небезпеку. З одного боку, знищення мафів позбавить роботи продавців. Проте з іншого – вбереже життя тисячам людям. Адже звичні для всіх магазинчики в переходах метрополітену біля підземки не лише заважають вільно пересуватися, а внаслідок пожежі стануть величезною перепоною під час евакуації людей. Ба більше, розміщення самих мафів порушує всі норми пожежної безпеки. Вони наліплені один на одному, що призводить до фатальних наслідків під час пожежі. Як це сталося в Києві 14 квітня біля самісінького входу в метро «Позняки». Тоді загорівся торгівельний павільйон. Зі швидкістю вітру полум'я поширилося на всі інші сусідні мафи. Вогонь охопив пластикові павільйончики, а з ними – вхід в метро. Лише дивом усе обійшлося без жертв. А якщо б хтось постраждав чи загинув, рідним потерпілим не стало б легше від того, якби когось оштрафували. Тому перед тим, як виходити на страйк, потрібно 100 разів подумати, чим незаконне розміщення, на перший погляд, безвинних мафів може нашкодити людям. Забороняється влаштування, справа не тільки в мафах, а будь-яких об'єктів соціально-побутового призначення, якщо вони розташовані в підземних переходах, які сполучені з виходами або входами до станції метрополітену, і вони зменшують ширину вакцинального проходу, яка повинна бути менше 6 метрів. В одному випадку це створює перешкоди евакуації, у разі пожежі воно створює загрозу поширення продуктів горіння до самого метрополітену.